Після початку війни я почала працювати над тим, що документувала свідчення саме людей, які постраждали внаслідок війни. І ось після початку, спочатку літа 2022 року, я почала співпрацювати з проєктом 24.02.2022 року, п'ята ранку свідчення з війни. І саме в тій частці, що працювала в Варшаві, що працювала у Польщі. Для цього проєкту я записала понад 60 інтерв'ю з українками з різних куточків України і в різних куточках Польщі. Мала чимало виїздів по Польщі ось. І то були такі досить цікаві і досить інші інтерв'ю, тому що я зрозуміла, що хоч і науковець з великим досвідом роботи з травмованими людьми, але я ніколи не була травмована сама цією подією, про яку я веду запис. І це дійсно такий додатковий був якийсь стрес, напевно, і перевірка твоїх професійних вмінь. Напевно, що найскладніше залишатись завжди професіоналом, коли ти маєш іншу точку зору на події. Тому що насправді ти маєш просто зафіксувати інформацію, ти маєш зібрати думку людей і ніяким чином не вплинути, не викривити цю думку, не дати їм якусь підказку на те, що вони хочуть, що вони думають, що ти хочеш від них почути. І ось буває, коли там мова заходить за релігію, або мова заходить про яка різниця, і ти маєш зберегти і мімікою, і ніяким словом не видати свою дійсно реальну позицію. І це, напевно, найважче. І другий момент – це досить важко зараз саме як науковцю мені опрацьовувати ці дані, тому що вони настільки емоційні, настільки насичені цими людськими емоціями, і ти розумієш, що я ніколи не була в місті Маріуполь, але я знаю всі вулиці, я знаю ці місця, де люди ходили за водою, по воду, як вони не поверталися, і тому це психологічно це дуже важко далі працювати з цим матеріалом. Ці всі інтерв'ю вже, майже всі інтерв'ю заархівовані, вони розшифровані, і зараз ведеться робота над тим, щоб їх передати до архіву, який має бути удоступненим для інших науковців поки що. Щодо презентації цього проєкту, то також вдалося його презентувати результати частково на кількох конференціях, які відбувалися в Україні. І ось був воркшоп у Варшаві на початку року. І так само мала можливість показати ті дані, які ми отримали. І я вирішила, що я хочу презентувати таку автоетнографію, можливо, зараз це модне слово так сказати, враховуючи війну і науковців у війні, і ти розумієш, що хотілося донести те, як себе науковці відчувають в цій війні, коли вони так само інтегровані в війну, коли вони залучені, коли вони об'єкт-суб'єкт, і все якось трошки перемішується, але це теж такий цікавий момент, на якому треба зупинятися. Ну і звичайно, ось в рамах проєкту «Свідчення з війни», «Свідецтво війни», то там відбувалися постійно такі онлайн-семінари для широкого загалу, і дійсно було досить багато слухачів. І в деяких семінарах я брала участь, щоб показати результати такі проміжні, щоб дати якісь моменти розуміння для українських і для закордонних наших науковців про те, що ми робимо, що відбувається в Україні. І мені здається, зараз дуже важливо саме для широкого загалу. Можливо, науковці дещо більш обізнані, що відбувається в Україні. А ось саме такий широкий загал, він менш обізнаний, а інтерес все ж таки дещо спадає до України. Вона вже майже півтора роки воює, тому, звичайно, це особливості психіки, що це не може бути постійно на слуху. Але люди хочуть знати, ось вони запитують, скажи мені на правду, що там в Україні відбувається, от як це відбувається. І тому це важливо, важливо презентувати. В основному це тільки інтерв'ю, аудіоінтерв'ю. Зберігатись вони будуть в архіві, поки що в якому архіві це невідомо, але це буде в рамках проєкту «Свідоцтва війни».
І зараз ті матеріали, які я буду записувати в рамках наступних проєктів, де немає свого архіву, я теж так само думаю, що будуть долучені саме до цього досить такого великого архіву, тому що це добре, коли все-таки матеріали зібрані в одному місці, а не десь знаходяться в поличці у кожного дослідника. А крім того, я мала співпрацю з інститутом, з центром Мірошевського, який також підтримували науковців з України, і з інститутом Пілецького, які також цікавляться цією темою і допомагають науковцям продовжувати свої дослідження. І я думаю, що, ну, я так дуже сподіваюся, що, можливо, вдасться зробити таку книгу, можливо, кілька книг, саме усноісторичних свідчень про події з України, щоб ці голоси зазвучали, але не українською, російською, а польською, англійською мовою, тому що, ну, українську, російську не всі розуміють. А хочеться, щоб це бачив широкий загал, і щоб це була не аналітична стаття, це були якісь аналітичні ремарки, але щоб це були голоси людей. Тому що, коли це йде пряма мова, це набагато ближче людям, і їм стає зрозуміліше, де немає тих високих якихось наукових термінів. Тому я сподіваюся, що вдасться це зробити.